Грошову допомогу від держави можуть оформити внутрішньо переміщені особи. Одну з них отримала кропивничанка Катерина, яка вже кілька років зареєстрована у Києві. Через війну вона втратила роботу та вимушено покинула домівку. Наразі проживає у Кропивницькому. На даний момент ми проживаємо в наших там знайомих, але все ж таки зажити за щось треба. Добре, що держава виділила допомогу. Я втратила роботу. 6,5 тисяч мені держава виплатила на даний момент. Цю виплату Катерина оформила онлайн через застосунок «Дія». Цей вид допомоги отримують громадяни, що сплачували податки. Допомога на проживання надається громадянам, як я вже казала, які перемістилися з регіонів, де йдуть активні бойові дії, а також громадяни, які працювали в цих регіонах, але були, наприклад, вони зареєстровані в місті Кропивницькому, але працювали, наприклад, в місті Харкові, за яких був сплачений єдиний внесок. Від 2 до 3 тисяч щомісячної допомоги можуть отримати внутрішньо переміщені особи. А ті, хто прихистив людей, компенсацію комунальних послуг. Для цього треба звернутися до місцевого департаменту соціальної допомоги. І ждемо, щоб записатися. Тут уже на конець місяця вже записано. Якщо ж відкриється дія, тоді ми легше нам буде та саме події по телефону це все зробити. А зараз, поки стоїмо, все одно хочемо записатися. А вдруг вона не задіє? Хочемо, щоб нам допомогли і продуктами, і деньгами, і там, де ми живемо, щоб її теж допомогли ці хазяєчки за квартплату. Бажаючих отримати соціальну допомогу наразі дуже багато, тож треба вистояти чергу. Проте для людей, що пережили жахи війни, це не так важко. Півтора місяця в підвалі, як ви думаєте, от грязне. Не видит солнце. Тяжело, да? Тяжело, очень тяжело. Спасибо, приятели. Нас 8 человек у меня. У соціальному департаменті кажуть, що місячну допомогу люди отримують за повний місяць, незважаючи на те, коли подали заявку. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.